Понад 2500 учасників зареєструвались на тестування з англійської мови на Тернопільщині. Ми вирушили в один із пунктів, де цьогорічні випускники складали сьогодні зовнішнє незалежне оцінювання. Майбутні абітурієнти зізнаються, хвилювались. Але чогось надто складного чи невідомого не було, особливо для тих, хто заздалегідь готувався. Ну, я думаю, що поріг буде пройдений. В принципі, завдання були такої середньої важкості, як і кожного року. Так що, якщо хтось мав час на домашню підготовку в зв'язку з карантином, я думаю, що спокійно можна було здати. Готувалася, переживала, думаю, що здала. Готувалася, але подібні тести якраз проходила, то можна сказати, було таке помірне, посереднє. Можна сказати, що я не готувався. Але знову було, в принципі, не важке. Думаю, люди, які готувалися, вони написали гарно. Складали тест на англійську мову у 10 пунктах. Один у Збаражі, 2 у Чорткові і решту 7 в обласному центрі. З 2018 року ЗНО з англійської триває довше у порівнянні з іншими предметами. Зараз, враховуючи те, що є і аудіювання, то тестування відбувається 2,5 години. Ну, на аудіювання відводиться орієнтовно 30-32 хвилини, отак орієнтовно. Карантин дещо змінив процедуру тестування, тож при вході в школу учасники та персонал повинні дотримуватись певних вимог. На вході в пункт тестування перевірялася температура як для персоналу пункту тестування, так і учасників тестування. Жодного учасника не було недопущено і не було виявлено підвищеної температури жодного із персоналу, так і учасників тестування. А далі масковий режим в аудиторіях. Учасники ЗНО кажуть, це дещо ускладнює процес тестування. Дуже важко було сидіти, і коли навіть просто хочеш поправити недознання, щоб подихати, то інспектори роблять зауваження. Незручно. Дуже незручно, особливо тим, хто в окулярах, потіють дуже окуляри. Чесно кажучи, ну маски це не є зручний елемент екзамену, але в принципі головне це хороша атмосфера і знання. Загалом позаду вже 5 складених тестувань ЗНО. За цей час на Тернопільщині зафіксували лише один випадок підвищеної температури, тоді учасника не допустили до пункту тестування.